Дякуємо, Дзідзьо, за позитив. І виявляється, посмішка може справді розтопити будь-яку сніжну глибу. Ранок панок триває, і незважаючи на те, що зараз дуже багато людей відпочиває, ну, десь на морях, я маю на увазі не в цю хвилину, бо в цю хвилину вони, напевно, тільки-тільки прокидаються, тільки думають, що вони будуть робити сьогодні протягом дня. Дуже багато людей працює. І все було б нічого, якби не діти. Малі діти, малі клопоти, знаєте, є на це бабусі, няньки, дитячий садок, куди відведеш це своє чадо, його там нагодують, вигуляють, а вечором неушкодженого і здорового тобі віддадуть. А ось що робити з малими тире дорослими, ті, що вже ходять в школу, але у перші початкові класи, бабусь наразі немає, в табори забули відправити, закривати дітей вдома якось шкода. І тому батьки дають їм ключики, вчать їх двері закривати, відкривати, дають їм ще й кишенькові гроші і кажуть, будеш гуляти, купи собі водичку або морозиво. Але от діти, вони от з першої хвилини своєї появи, вони завжди руйнують наші плани, от плани нас дорослих. Знаєш, вони знають, коли їм з'являтися на цей світ і що їм робити в цьому світі. І з нашими кишеньковими грошима вони теж знають, що робити. І часом відмовляють собі у воді, у морозиві, йдуть в кіно. А я ще Або в парк. От я, до речі, хотіла про це поговорити, тому що я знаю такого маленького гетьмана, який збирає навколо себе ватагу козаків. Вони роблять таку складчину і з цими грошима йдуть в парк, бо там уже почали працювати атракціони. І ось тут, розумієте, маленьке наше хвилювання у дорослих. А чи все добре з тими атракціонами? Ну, власне, про це ми поговоримо з нашим гостем. Це пан Олег Олексюк, власник атракціонного містечка Лис Микита в парку Шевченка. Доброго ранку. Раді бачити. Отож, скажіть, в першу чергу ми би хотіли дізнатися, що є що, що ваше, що не ваше, а потім будемо розбиратися, наскільки все безпечно. Це дуже добре зробити таку сепарацію, тому що я особисто і моє підприємство не має стосунку ні до батутів цих надувних, ні до машинок, які катаються на алеях, які іноді дійсно наїжджають на пішоходів, складають справді небезпеку, як і батути різного плану, які штибу, які є в парку, які теж якоюсь мірою небезпечні, тому що діти з них можуть і впасти, вони можуть раптово здутись, тобто вони є теж не, вони є, власне, небезпечні, при тому, що їх не перевіряє жодна інспекція, ніякий Держгірпромнагляд туди не приходить. Чого не скажеш про ваші атракціони? Так, вони проходять? Мої всі стаціонарні, так, вони без винятку всі проходять перевірку. Щороку здійснюється експертиза, яка дає свій висновок, справний атракціон чи несправний. Годиться він до експлуатації на наступний рік, підкреслюю, щороку. Раніше це було раз 5 років, потім раз 3 роки, потім 2, тепер вона звелась до щорічно, тому що в Україні, на жаль, бувають аварії. Притому вже не раз наголошував, що аварії стаються не на українських атракціонах, не на стаціонарних, а, власне, на цих пересувних лунопарках. Тому що, розумієте, вони приїжджають в Україну або зимують десь в Закарпатті, їх перевіряють, вони дійсно мають припис, що вони є справді, але просто уявіть, коли ця техніка, да, тисячу кілометрів доїде до моря. Збирається, розбирається. Так, збирається, само... розбирається, ви розумієте, власне, вона збірна. Це є плюс, от нюанс, нам завжди зауважують, що у нас недостатньо негарно або негарно помальовані атракціони. Наші атракціони не можна розібрати і запхати в камеру, щоб їх гарно помалювати, а ті можна. Це є плюс для краси, для естетики, воно привертає увагу, але дуже великий мінус для безпеки. Тому що будь-який згон, будь-яка скрутка ослаблює міцність атракціону. Пане Олеже, от ваші атракціони, вони вже скільки нараховують років? У нас є, звичайно, два атракціони старожили. Це колесо огляду, воно 81-го року, але воно, знову ж таки, буде жити доти, доки буде справним. І сонечко. Сонечко. Сонечко, напевно, цього року допрацьовує останній рік, я його міняю. Слава Богу, що міська влада дозволила мені поміняти. Класна, ну, атракціон на атракціон. Тобто я думаю, що я його цього або наступного року поміняю на якийсь новий. Тобто, щоб змінити вам якийсь атракціон, вам потрібно ще мати дозвіл офіційно, так? Що, так, я маю атракціони, це моя власність, а земля – це власність громади. Тобто там є певний договір про оренду, скажімо так, під атракціонами землі, але лише оренду. Тобто я мушу кожен раз питатись у власника землі, чи можу я поставити на цю землю щось інше. Це нормально, я тут не бачу нічого, головне, щоб дозволяли. А от цікаво, ці атракціони, вони виготовляються десь в якомусь особливому місці, на якомусь особливому заводі, чи це можна зробити і у нас в регіоні, от такі от качелі? Вони насправді, чому атракціони, наприклад, що говорити про батут, звичайний гумовий, він коштує 50-70 до 100 тисяч гривень.
Якщо говорити про стаціонарний атракціон, власне той вже, що віднесено до особливо небезпечних, то він починається, власне, і 50, і 100, і 200, і 300, і 500, і мільйон доларів. Тобто, наприклад, стела, вона ще коли її купував, вона коштувала тільки на заводі по курсу 270 тисяч доларів. Її довести, її поставити, це 15% від вартості. Привезти, скласти цю величезну махіну, перевірити. Тобто вона обійшлась мені більше, ніж 300 тисяч доларів по курсу, для прикладу. Коло соліду, якщо нове, наприклад, брати, то воно коштує 350 тисяч доларів. І всі атракціони, це я кажу про найдорожчі. Веселі гірки, 150 тисяч. Якщо більший варіант, то 250 і далі. До речі, це все українське виробництво. Я ж кажу, а ця гумана думана, вона коштує копійки порівняно з вартістю цих атракціонів. Так цікаво, ви на атракціони дивитеся з призми підприємця. А ми, коли йдемо відпочивати, ми, звичайно, хочемо зовсім інше. Ми хочемо якихось хороших емоцій, хочемо, щоб наші діти отримали від цього задоволення. Отже, ми можемо бути на сьогоднішній день спокійні, що в нашому парку 100%. Шевченка всі атракціони перевірені, ліцензовані, і що ми, саджаючи дитину там в той кошик, ту качелю, можемо бути спокійні, що вона... Дивіться, ми пройшли, як завжди, цього року всю експертизу, і цього року у нас ще була планова інспекційна перевірка. Ціла комісія з 3 чоловік від охорони праці, від Держгірпромнагляду нас перевіряли. Тобто, от буквально ідучи в студію, я напередодні підписав акт про перевірку, і можу вам з впевненістю сказати, ніхто мене не потягне в суд за брехню, що всі атракціони справні. Питань до їхньої безпеки нема. Ви кажете, що буде замінюватися, ну, тобто, буде, один так. Атракціон. А чи є в планах, може, поставити ще якийсь? Дивіться, такі... того року ми поміняли атракціон «Батут», поміняли на міксер. Атракціон називається «Міксер». Угу. Такий, знаєте, динамічний, такий, ну, екстремальний атракціон. Діти з задоволенням ходять на нього. Цього року ми поміняємо ще один атракціон, ну, він виготовляється. Там складна система фінансових перерахунків, він робиться в Південній Кореї. Я його, поки я його не поставлю, нічого говорити не буду. Що то, як то і так далі. Але плани вже якісь. Але плани все одно є. Аванс перераховано. Навіть аванс перераховано. То це вже можна навіть сказати, це вже навіть не план, а це вже якась конкретна дія. Просто ці всі атракціони, вони не серійні. Вони виготовляються індивідуально, раз. Далі вони робляться з певним запасом міцності. Знову ж таки, чому атракціони, зроблені ще з радянських часів, іноді працюють, і українські атракціони теж працюють, на них немає жодної аварії за весь час української незалежності. Саме підкреслюю, українські. Ми використовуємо старі радянські гости, де міцність атракціону розрахована з 20-кратна. А вже ці словацькі, чеські, вони там економлять на всьому, там 2-3 кратна міцність. Тобто вона ніби нормальна, але знову ж таки, я кажу, якщо проїхати всю Україну, а це якраз дається в знаки на безпеці людей. А можна сказати, що атракціони стали менш популярнішими, ніж, наприклад, років 15 назад? Або прийшов інтернет, прийшли розваги, різні шоу, різні ті самі навіть приїжджі атракціони, як Луна-парки і тому подібне. Ходять менше дітей, чи все-таки воно плюс-мінус все залишилося так, як було років 15-20 назад? Ні, ну, звичайно, як, наприклад, телебачення, альтернатива телебачення – це YouTube, альтернатива телебачення – це і просто інтернет, будь-які варіанти, відеоваріанти – це альтернатива телебачення. Безперечно, що звужується, і плюс студій багато. Так само, як і в телебаченні, чи в газети, чи в радіо, є тепер будь-яка альтернатива, будь-які варіанти. Раніше була одна альтернатива, баба-бабі сказала, так. А тепер вже є ще студія, ще радіо, YouTube, ще в інтернеті. Навіть хтось щось розміщує в будь-який спосіб себе на сервері. Та ж самісінька конкуренція безперечна в нас. Але нічого, тримаємося. Пане Олеже, я би хотіла, знаєте, ще вас що запитати. Я знаю, що, наприклад, в Америці під час літніх канікул дуже багато студентів підробляють на атракціонах, включають, виключають. Як у вас зі штатом? У вас якийсь стабільний штат? Це якісь студенти теж, чи це вже люди старшого віку? Ну, дивіться, тут є певні вимоги. Перше, до 18 років людина не може працювати. Тобто частина студентів автоматично відмітається. Раз, друге. Просто так піти, як торгувати морозом, теж не виходить, тому що все одно потрібно пройти навчання. Хай воно місячне навчання, але його треба пройти. Тобто має бути свідоцтво.
Тобто у вас люди з досвідом. Кожного контролера, по-перше, з досвідом, да, вони вже старі, тому що, на жаль, дуже важко з кадрами, але вони з досвідом, в кожного є свідоцтво про навчання, і щороку вони, знову ж таки, проходять, нагадуються, ну, у них є підпис, що вони пройшли ці курси, і вони стоять. Тобто, знову ж таки, це питання безпеки. Угу. Поставити студента ненавченого, безвідповідального, я вже не кажу, менше, ніж 18 років, ми не можемо. Ми не маємо права. А ще скажіть, от, наприклад, я так розумію, що цих людей тоді робота виходить сезонна, так? Чи вони десь на зиму якось заходять в якісь приміщення, щось можна? Ну, чи в них сезонна робота. Сезонна. В них сезонна робота, але в нас є певні преміальні доплати. Якщо людина, скажімо так, з наступного року до нас приходить, ми їй даємо премію за перебуванням. Ми не знаємо, чи вона там підробляє, чи ні, але ми завжди, вона прийшла на наступний рік, ми даємо премію, вона орієнтована десь місячну зарплату. Угу. Пане Олеже, мені так цікаво, ці люди, я розумію, що вони відповідають за технічний стан машини, вони повинні вчасно включити, виключити, але чи вони беруть на себе відповідальність такого цензора, знаєте, коли вони бачать, що, наприклад, хлопчинка 5 років або 7 без мами, без бабусі, дідуся, чи вони пускають? Там мова не йде не про вік. Є атракціони певні, на які мала дитина не може зайти без батьків. Угу. І тут йде питання не віку, питання висоти. Угу. Тобто, якщо дитина там має 1,40 м, її можна закріпити, наприклад, на суперпупері чи на якомусь, закріпити. Угу. Тобто, для того, щоб вона не травмувалася. Це може бути Ілля Муромець в 3 роки, розумієш, з росту 1,60 м. Ми не дивимося паспорт. Можна закріпити? Безпечно буде? Значить, ми її садимо. Ну, ми знаємо, що коли батьки приходять розважати своїх дітей, вони теж, знаєте, запалюються цією енергією позитивною, і часом їм самим хочеться покататися на якихось качелях. Для дорослих, які у вас атракціони є? Ну, окрім оглядового колеса. Ну, той же міксер, це може дорослі прекрасно. Там драйву вистачає для дорослих. Там різниці немає, дорослий ти чи великий. Ланцюгова карусель велика, це класика. Так. Вона стоїть всюди, де б то не було. У всьому світу вона є, тому що людина від мавпи, образно кажучи, пішла, так що як і мавпі, їй треба... Хочеться інколи повисіти. Так, так. До речі, і політати. До речі, про цей атракціон. От, 2 роки тому сталася неприємність, він раптово зупинився. Було короткочасно, буквально кілька секунд на пауза, світла не стало, і редуктор фабричного виготовлення зупинився і намотало трошки людей навколо цього стрижня. Угу, якому... Зрозуміло. Так, відразу здійснилася експертиза, в той же день пересвідчились, що атракціон справний, що вини за нами немає. Мені навіть ніхто не подзвонив, розумієте, тому що в інспекції Держгірпромнагляду всі документи є. Пройшов, не пройшов, що є, які експертизи. Вони просто подивились, що в мене все добре. Експертиза була здійснена, мені навіть ніхто не подзвонив. Ну, результатом цієї неприємності це дівчинці одній подряпало плече. Вона за захист її аж закинула і десь там їй подряпало плече. Да, угу. Травма. Але, якщо, може, ви пам'ятаєте, тоді канал «Україна» розповів, що травмувались діти на атракціоні в Івано-Франківську, там 5 чи 7 загинуло. О Боже, я не пригадую. Да, було я теж не телеканал. Такі жахи, жахи. Так, «Плюс один» написав, що просто страшна була якась там аварія, незрозуміла. Всі наші інтернет-медіа там понаписували, що невідомо що. Я вже не кажу, що тільки не понаписувало на мене, на атракціони. Але ця провина лягає, пане Олеже, я зразу вас переб'ю, на плечі, значить, нечесних журналістів, які не так, до кінця так, правдиво висвітлили ту саме ситуацію. Саме так. Тобто, фактично, все обійшлося одною подряпаною, до речі, цейпу ми повністю компенсували, угу. Хоч це не наша вина, розумієте. Ми відразу зустрілись з батьками, вибачились, яку вони захотіли, скільки треба заплатити, ми заплатили. І я, до речі, далі з цим батьком дружу. У нас якось виявилися якісь спільниці, ми десь зналися. Тобто питань жодних не було. Але антиреклами по безпеці зробили нам страшно. І це зробили журналісти. Ну, канал «Україна» зрозуміло, чого вони завжди працюють. Ну, ще менше, це було кілька років тому, вони працюють не на Україну. Ну, та, можливо, їм так, але там працюють наші місцеві так. журналісти, розумієте? Тому треба, напевно, бути дійсно більш таким... справедливішим в таких ситуаціях. Пане Олеже, але якби наразі дійсно от сталася якась от така от ситуація і було б більше ушкоджених людей на ваших атракціонах, ви на себе берете відповідальність потім їм компенсувати певні речі? Звичайно, що я беру на себе цю відповідальність, але знову ж таки, якщо там буде щось серйозне з моєї вини, я просто сяду в тюрму. Та Боже, упаси. Без всіляких цих. Тобто я відповідаю, розумієте? Тому я зацікавлений в тому, щоб в мене були експертизи. Я з радістю, підкреслюю, зустрічаю інспектора Держгімпромнагляду. Підкреслюю з радістю. Чому? Зайва перевірка мені ніколи не зашкодить. І навіть оця інспекція, подякував, ви знаєте, ви мене перевірили,
Десь там якийсь папірчик, я папірчик підкреслюю, десь там не дописаний, ми дописали, тому що істотних зауважень жодного. Там, може, наказ неправильно написано. Це, тобто, вони нас перевірили, ми все, всі дрібнички попідтягували. Тобто, в нас експертизи добрі, в нас стан безпеки абсолютно нормально, в нас документація, розумієте? Я задоволений. Я знаю, ви спокійні, бо ви знаєте, зробив, що у вас так, все. Згідно чинного законодавства і людської совісті, я зробив все для того, щоб людей була безпека, розумієте? Ну і це прекрасно. Я думаю, що зараз батьки вже розуміють, що цього року в парк можна ходити, що це безпечно. Ну, принаймні, в мене також є дитина маленька, і я також не знав до цього моменту, наскільки все перевіряється. Хоча б тепер я знаю, що в Івано-Франківську можу зайти і можу знаєте, так само дивляться, називати. О, там недомальовано, там десь іржа, ви розумієте, це абсолютно не впливає. Десь буває, ну, масив величезний. Навіть цього року, ви знаєте, проблема просто все домалювати, тому що я не маю ким. Ви маєте на увазі, що у вас немає робочих рук? Та це не тільки в мене немає. Я думаю, що і у вас немає робочих рук, та, і у кого немає. Ви розумієте, я ще досі мушу то там домальовувати. То я не маю ким, я там найняв, а раз, що я помалював, втекли. Там на нього оп, втекли. Пане Олеже, можливо, потрібно було зробити якийсь заклик до студентів, і я думаю, вони би з радістю прийшли, знаєте, громадські якісь організації. Дайте мені спокій про нашу молодь. Вони не хочуть брати за таку роботу, їм не цікаво. Вони ще підуть десь підсобником на будову, де вони покидають бетон, їм щось заплатять. І то далеко не кожен. На жаль, наша молодь прекрасна, розумна, але до такої нехорошої роботи вона не схильна. Тяжкої, руками. Тяжкої, так. Тяжкої, особливо руками. Та, у нас інтелектуали, вони розумово нас працюють. Пане Олеже, от ми говорили з вами про дорослі атракціони. Я пам'ятаю, що у вас в парку ще був такий більярдний клуб. Як на сьогоднішній день? Він у вас діє? Є у вас там бажаючі, які приходять покатати, як кажуть, кулі, чи немає? Поганяти. Зараз він зачинений. Ви знаєте, я от не знаю, чи його зробити весільним залом, чи ще раз відкрити як більярдний клуб, але знову ж таки, тут проблема в альтернативних розвагах. Люди почали грати в більярд менше. Люди просто займатися спортом, тому що більярд – це все-таки спорт, стали менше. Угу. Тобто в глибині парку під'їзду немає, знаєте, тут ці всі моменти спрацьовують. Тобто клуб наразі закритий. Я вирішую, що з ним робити. Угу. Тобто ви думаєте оце все змінити? Думаю. Добре, ну, прощаючись з вами, ми щиро вам дякуємо за те, що ви до нас прийшли і так нам все детально розповіли. Нам хочеться довідатися, ваша улюблена качеля якась є? Ви полюбляєте часом кататися? Колесо огляду. Колесо огляду, так? Цього року я без радості на ньому прокатався, тому що там на озері понабудовували величезних багатоповерхівок, краєвиду вже немає того, що раніше я піднімався, я дивився на все місто. Озеро, аж далі туди, де аж на завізі, де я десь там вже завізі живу, я навіть бачив свій будинок. Тепер я бачу частину озера, частину міста, звичайно, бачу, але жовту частину міста, об'єкт Пасічний, я вже не бачу. Можливо, треба вище колесо зробити? Краще було б не будувати будинок, у нас їх вистачає. Знаєте, мені здається, що забудовники вже в погоні за прибутком, вже все, що можна було зробити з цим містом, для того, щоб воно стало менш комфортним, зробили. Ну так, це вже така більш сумна історія нашого міста. Ми про сьогодні вже про це не будемо говорити. Ще раз вам щиро дякуємо за те, що ви до нас так рано прийшли. Це, якщо говорити, це якщо треба робити колосоволю, то це я вам скажу. Його треба робити десь мінімум 70-метровим, воно буде коштувати більше мільйона доларів. Ну, це і інвестиція... це треба приблизно три життя для того, щоб відбити ця інвестиція у Франківську не відіб'ється, в принципі. Так, Франківськ занадто маленьке місто і занадто мало туристів, щоб ви знаєте, я так закінчу два слова. Просто є схеми. Наприклад, американські гірки має місто бути не менше 800 тисяч населення. От і все, щоб вони відбилися. Кожен атракціон має мати певну кількість населення. Я вже мовчу про платоспроможність. Бачите, ви так цікаво, ви через призму підприємці на це все дивитесь. А ми просто як громадяни, знаєте, шукаємо собі задоволення і екстріма якогось. Ну, важливо, що я забезпечив безпеку цього задоволення, а все інше вже за вами. За що ми, до речі, і вдячні, як активні громадяни, які мають відношення до телебачення.